Колядки просто неба. Десятий рік поспіль дніпряни, які полюбляють традиційні різдвяні пісні, мають нагоду поспівати їх у колі однодумців. Куратор колективу Едуард Аркушин анонсував ювілейний сезон для колядників. Запрошую всіх бажаючих будь-якого віку, віросповідання і статі. Співатимуть як автентичні пісні, що збирали по різних регіонах України, так і більш сучасні. За 10 років через колектив пройшло понад 200 людей. Зараз репетиції та заходи збирають по 50 учасників. Едуард Аркушин каже, практика групового співу традиційних пісень наповнює та дарує прекрасний настрій, а також не дає колядкам щезнути і забутися. Перша зустріч-репетиція відбулася вже 27 грудня у приміщенні Січеславської просвіти на Володимира Мономаха, 17А. Другий раз на репетицію колектив збереться 3 січня у тому ж приміщенні о 18:20. 7 числа ми будемо ходити в центрі міста десь з 15:30 до 17:30. В людних місцях, Європейська площа, проспект Єверницького. І 9 числа ми збираємося у наших друзів-католиків у храмі Святого Йосипа напроти оперного. Десь з 17-ї ми будемо співати з прихожанами, а потім трошки ще походимо містом. Отакі у нас плани на цей рік. Коли ми ділимось цим настроєм, а воно на автоматі виходить, що ми ділимось, ми отримуємо ще більше. Тобто всі виграші, і ті, хто слухають, і ті, хто співають. І ідея саме в тому поділитись. Бо це духовний, ми віддаємо і ще більше отримуємо. Це дуже простий, універсальний духовний закон.